Цьому відео подивимось на варіант виконання домашнього завдання з попереднього 5-го уроку. Завдання було створити програму, яка виведе в консолі результати різних арифметичних операцій, буде перевіряти, чи введено, тобто буде запитувати числа, буде перевіряти, чи є ці числа дійсно числами, тобто чи є введена інформація адекватною порцією інформації для того, щоб з нею проводити арифметичні операції. Також буде перевіряти ділення на нуль. З точки зору класичної математики, це неприпустима операція. Яка моя пропозиція по рішенню цього завдання? Дивіться, звісно, у нас був урок по функціям, і ось, будь ласочка, у мене все побудовано на функціях. По факту, ось цей весь код, який вгорі, три функції, це опис. Вони самі по собі нічого не роблять. Якщо ми заберемо ось це, то цей скрипт, якщо ми це закоментуємо, цей скрипт ніяк не буде працювати, він там не має ніяких таких моментів, які б там щось робили. А ось ця функція, вона запускає, виклик цієї функції запускає весь процес. І дивіться, якщо ми викликаємо функцію calculate, що відбувається? Відбувається запис в дві змінні. Чого? Результату виклику функцій інших. Тобто ми в цій функції викликаємо інші функції. А вона викличена коли ми її викликали. Тобто це не просто якийсь там окремий шматочок коду, але він звертається до інших частин цієї програми. Ask first number, ask second number. Це однакові такі блочки. Звісно, там їх з циклом можна було виконати, якщо ви вже знали цикли, можна було б їх виконати просто декілька повторів виклик функції там двічі, а я спеціально уникаю по максимуму тих речей, які я ще в цьому міні-курсі не показував, тому тут є дві окремі функції ask first number, ask second number, хоча вони самі по собі однакові. Єдине що, звісно, вони можуть повертати різний результат. По своїй структурі вони що роблять? Вони в змінну input приймають те, що юзер вводить в віконечко prompt, потім приміняють до цього введеного результату, до цієї введеної інформації parse float, відкидають, там всяке, скажімо так, і потім перевіряють, якщо те, що залишилось після роботи parse float, є не числом, not a number, то тоді ми говоримо введене на коректне значення, будь ласка, введіть число. І питання, якщо ми сюди вже прийшли викликом функції, як нам знов це перезапустити? Що нам, зупиняти програму і казати все, там креш, нічого не вийшло? Ні. Існує рекурсивний виклик, тобто ми можемо цю саму функцію викликати із неї самої. Можливо, в даному моменті ви вирішили поставити відео на паузу, пішли за скотчем, для того, щоб обмотати луснувшу голову. Це нормально, це для новачків може здивувати і немає розуміння, що це за така безкінечна мертва петля. Але з цієї петлі є вихід. Вихід тоді, коли ось цей вираз буде false. Тобто, коли в NaN не буде не число, а в NaN буде число. Відповідно, або щось інше. Відповідно, тоді if буде ігноруватися, і цей виклик самої функції вже не буде відтворюватися, а буде просто повертатися в це число. Ось так цікаві такі функціональні можливості випливають в домашньому завданню, а не з самого уроку про функції. Це рекурсія. Відповідно, якщо у нас буде щось неправильно введено, то буде повторний виклик цієї функції, знов буде запит prompt, знов треба буде щось ввести, знов це обробиться parse float, знов перевіриться на чи є воно те, що записано в змінну num, чи є воно не числом, і далі. І колись в якийсь момент ви все ж таки введете щось правильно, користувач веде правильно, і ця функція закінчить свою роботу, вона поверне num. Вона поверне число, введене сюди. Ось вона, ask first number. Тобто сюди запишеться, пам'ятаєте, ми почали з роботи цієї функції, коли її викликали, запишеться сюди значення. Потім іде що? Потім іде оголошення другої зміною і запис, тобто ініціалізація її через виклик другої функції. Все те саме відбувається тут, перевірка, рекурсивний виклик функції, якщо потрібно. І якщо не потрібно рекурсивний виклик функції, то тоді повертається число, записується. І ми вже працюємо тут далі, тобто ми отримали два числа від користувача таким непростим шляхом, але
скажімо так, надійним. І потім прості речі, прості арифметичні операції. Дивіться, num плюс num2, num мінус num2, num1 помножити на num2. Для того, щоб розділити num1 на num2, ми робимо перевірочку. Якщо num2 дорівнює нулю, друге число, да, то ми говоримо, що ділення нуль неможливо. І, власне кажучи, на цьому у нас трошечки програма завершує роботу, тому що ну, некоректно, не можемо ми таке зробити. От. Далі. Тут, в принципі, можна додати, я, скажімо так, трошки ледачий, тут можна було додати консоль.лог і тільки ось ці речі зробити без результату ділення. Ну, але я тут суворий такий, типу, все, ви ввели неправильні дані, що ви не знаєте, що на нуль в математиці ділити не можна, більше не працюємо. Да? Ну, ви зможете скопіювати, додати і спробувати. І в іншому випадку, якщо не дорівнює нулю num2, тобто якесь число все ж таки, то ми додаємо ще у нас відділення, да, зміну для ділення, для результату, записуємо, і потім ну, тут я вивожу просто, ви зараз побачите, для чого це. Щоб побачити результат роботи ось там парсфлота, які саме змінні, які саме значення в змінних використовуються, і потім в консоль через шаблонний рядок, через вирази виводимо всі ці моменти. Ну і давайте, власне кажучи, я покажу, як це працює. Так, це в нас п'ята домашка. Open in Integrate Terminal. Так, запускаємо через ноду. А, стоп, не через ноду, да-да-да. Це тут же промпт. Тут промпт, да, так не вийде. Readline я тут не підключав. Так, робимо в консольку. Я ж не дарма її тут відкрив. Ось, ми закидуємо цей весь код сюди. Всі ці функції, все це. І запускаємо. У нас з'являється промпт. Дивіться, що цікаво. Якщо я ввожу якесь число, наприклад, там ввожу літери якісь і там 34. Бачите, да, некоректне число. Ще раз, ось рекурсія пішла, да. Але якщо, наприклад, ввожу число і потім якісь ще літери, то дивіться, воно вже запитало друге число, і у нас таке одразу, опа, а що воно схавало це таке число, да, яке там з літерами помилкове. А побачити, як це, що це було і в чому ідейка. Да? І тепер я, наприклад, ще якесь число ввожу і теж після нього якісь літери. І дивіться, все класно. Те, що я ввів, воно методами, які ми до нього примінили, серед іншого parseFloat, да? Ну, по факту, саме метод ми один примінили, parseFloat, а там перевірка була, то вже не те. Воно відкинуло, воно взяло це число і перше, і друге відкинуло і зробило з ним арифметичну операцію. Клас. Клас. Тобто навіть така певний захист від дурня є, не ну, точніше, він ідеальний. Чому? Тому що коли літери попереду, воно не рахує, а коли літери позаду, воно відкидає. Звісно, можна перевіряти, чи є, чи там літери всередині, що воно зробить, да, буде і далі, далі, далі. Ну, це ви вже спробуйте самостійно і зробите висновок, наскільки ця програма самодостатня. Але приклад того, як це можна зробити, я вам продемонстрував, як виконати це домашнє завдання.